Це відео призначено для того, щоб показати, як працювати з таск-менеджером для спільного виконання завдання. Для того, щоб розпочати, відкриваємо наш таск-менеджер. І після того, як він завантажиться, і ми увійдемо з власним обліковим записом до таск-менеджера, натискаємо кнопочку «Start Mapping». І обираємо наше завдання для редагування. Після чого, після ознайомлення з інструкцією, ми переходимо до виконання завдання. У нас є два варіанти вибору завдання. Ми можемо класнути на відповідну ділянку на мапі, або ж спробувати виділити будь-яке інше завдання довільне, натискаючи кнопочку «Вибрати інше завдання». Давайте спробуємо ось з цим завданням. Для того, щоб заблокувати цю ділянку на карті в таск-менеджері для інших учасників проєкту, ми натискаємо кнопку «Start Mapping». Після цього ніхто інший буде не в змозі вибрати це завдання для мапінгу. Для того, щоб нам було зручніше робити, виконувати це завдання, ми завантажимо на власний комп'ютер невеличкий файлик. Для цього натисніть на це посилання. І у вас повинен бути запущений ваш редактор. В даному випадку ми працюємо в JAWS. І ми натискаємо «Відкрити редактор». «Запустити редактор». І переключаємося в наш редактор. Тобто ви можете бачити, що дані OpenStreetMap для цієї ділянки були завантажені у вас. Для того, щоб ми бачили наш супутниковий знімок, виберемо його з переліку доступних знімків. І перевіримо його положення, обравши правильний SUV. SUV у нас повинен бути ось такими параметрами. Для чого ми завантажували наш файлик? Щоб ми мали змогу бачити межі ділянки для роботи. Для цього ми переходимо в те місце, де наш файлик був збережений, і просто перетягуємо його у вікно JAWS. Не виходить. Давайте спробуємо тоді відкрити наш файлик open останній. Так. Ми бачимо, що наші контури для роботи позначені ось таким фуксовим ярким кольором. Для того, якщо у вас колір відрізняється від цього, що потрібно зробити? Потрібно у вікні шарів класнути правою кнопкою миші і натиснути налаштування показу GPS Tray. Для цього у цьому полі значення 0 змінити на потрібне вам, в даному випадку 4. Замість використовувати глобальне налаштування, обрати позицію один колір. Після цього натиснути кнопочку «Вот». Ви будете мати ось такий контур, який допоможе вам зорієнтуватись з межами вашого завдання. Тобто, якщо у вас виходить частина вашого об'єкту за межі вашого завдання, ви будете знати про це. Ось так ми обираємо наше завдання. Після того, як ми закінчили додавати дані на мапу, тобто ми додали, наприклад, я намалюю невеличку ділянку, щоб продемонструвати, як ми зберігаємо завдання, і позначили його відповідним чином. В нашому випадку це дерева, лісосмуга, і ми
Зберігаємо наші дані, додавши відповідний коментар, що додано лісосмуги, або поля, або інші об'єкти, які ви додавали, ви вказуєте в описі до набору змін і натискаєте кнопочку «Завантажити дані на сервер». Після того, як дані завантажені, об'єкти отримують власні ідентифікатори в базі даних і будуть доступні іншим учасникам OpenStreetMap. Після того, як ви закінчили додавати інформацію у вашій ділянці, ви повертаєтесь до Task Manager і позначаєте, якщо завдання повністю виконано, це завдання як виконане. Якщо ви бажаєте взяти перерву і надати доступ до цієї ділянки іншим учасникам, ви можете залишити коментар у цьому полі та натиснути кнопку «Закінчити мапінг». Після цього це завдання буде доступне іншим учасникам проєкту. Дякую за увагу.